Якби не війна, то 24 лютого це був би дуже гарний день, тому що саме в цей день ми збиралися прокинутися зранку та піти пакувати подарунки для мого хресника, але він розпочався іншими словами. Я Ірина Кохановська, переселенка з Луганської області, з міста Лисичанська. Ми прокинулися, я кажу, боже, де я тут їхав, і пішов, ну, начебто все нормально, все добре. І тут ми почули вибухи за вікном. Була думка, то, що ми повернемося дуже швидко. Я не знаю, чому, але це в мене таке було в голові, що ми повернемося дуже швидко, тому збиралося не як назавжди. Якусь частиночку ми взяли, але більша частина наших речей також, і дітей вони залишили. Вони плакали, бо в них там сім'я, вони плакали, бо в них там родичі, вони плакали, бо в них там дуже багато друзів. Це вже не вперше з нами, бо перший раз це був 2014 рік, і ми також втікали. Ми їхали, ми не знали, нас ніде не чекали, ми не знали, де ми зупинимося, ми не знали, де ми будемо ночувати. Я відправила резюме по всій країні, ну, там, де були вакансії, як психолога, і куди мене запросили на роботу. Тоді ми зібрали чемодани і вже поїхали далі, вже зупинилися у Хмельницькому. Зараз я працюю психологом у благодійному фонді «Рокада». Я працюю з внутрішньо переміщеними особами, з біженцями. Це люди, які тікали просто під вибухами, снаряди, які розривалися прямо над ними, біля них або над головою. Наші ситуації, вони дуже схожі, бо ми всі зараз в таких ситуаціях. Я собі дала такий час, що кожну неділю я можу поплакати і посумувати за домом, тому що мені треба працювати, мені треба бути стабільною, да? А в неділю я можу просто подумати, як там, що там відбувається, посумувати за тими речами, за моїми каблуками, які там залишилися, мої там якісь улюблені туфлі або ще щось. Що хочеться зробити, да? То поїхати, певно, додому просто, я не знаю, чи повернемося ми 100%, чи залишимося тут, бо тут же є і робота, і життя з нуля вже почалося тут. Хочеться поїхати, просто обняти всіх, кого знаєш.